Сергій багато років жив на північній Салтівці. До війни був діджеєм. В ніч проти 24-го 2022-го він теж працював. Значит, з ночі то лег спати. А жена мене буде 4 часа утра, і говорить, ну, начале 5-го, і говорить, що там, сошли вистріли, а там, типа, фейерверк пускають. А потом, как еще после этого, буквально через минуту еще раз пульнуло, мы уже поняли, что это начинается уже что-то страшное. У нас еще маленькая дочка. Потім був підвал, далі намагання виїхати з північної Салтівки. Залишатися вдома було надто небезпечно. Вдалось лише з другої спроби. Згодом Сергій відправив дружину за кордон. Сам повернувся до Харкова. З травня почав волонтерити. Розгрібати сміття після прильотів, а потім став годувати місцевих. Ми кормимо людей, тут кормимо людей, 140 чоловік кормимо. Видаю гуманітарки, я допомагаю видавати гуманітарки. Нахожу волонтер організації. Ну, якби мої всі підопічні, жильці, якби сусіді, ну, чувствую себе більш-менш нормально, чувствували себе, не вважаю прильотів. За плечима багато неприємних ситуацій, але Сергій продовжує допомагати людям, влаштовує для дітей Харківщини свята і всіляко намагається нести гарний настрій всім, хто зустрічається на його шляху. Роботу потеряв, жилье потеряв. Слава Богу, що жена з дочкою приїхали з Чехії, буквально неділю назад, я вже з ними. Хоча в Чехії було добре, і в Ізраїлі вони були, вернулися все одно, їм тягнуть на родину, к сім'ї. Він, як і ще 150 тисяч жителів Харкова, які через повномасштабну війну втратили дах над головою, багато без чого залишився. Але Сергій навчився дивитися на світ по-іншому, бачити елементарне, але таке цінне. Я зрозумів, що я сила волі я сильна, тому що тут жити під обстрілами якби, не кожен особливо зможе. Отношення до людей. От у мене було друзів, знайомих, тих, хто я думав, що вони стануть моїми друзями, зараз стали моїми друзями. Те, кто были, ну, скажем так, на кого я мог бы положиться в довоенное время, сейчас получается так, что на них положиться не положишься. Ну, так вот. Як не парадоксально, найзворушливі моменти по-особливому відчуваються, каже чоловік, якраз під час війни. Когда у меня был день рождения, вот, в декабре, у меня такого поздравления, столько поздравления у меня еще в жизни не было. Там, вся сердце меня тут на ведах поздравила, все подходили, все дома, все звонили. Я даже половину звонков даже не знал, кто там мне звонит. Ну, типа, звонили, спасибо вам, что вы там, ну, как бы вот это было, я до слез. Понад усе Сергій пишається Харковом, містом з незламною силою волі та характером. Містом, що з перших днів війни опинилося під страшними обстрілами, але вижило. І згодом всім ще покаже. Люди тут, які не виїжджали, це просто, я не знаю, це... Такое пережить, я не знаю, еще в каких-то странах люди переживали войны и похуже, но я считаю, что с Харьков, ну это герой, я не знаю, надо первый сам себя все это принял и принимал, и принимает. Ну, главное, надо, чтобы война закончилась, потому что думать. Самое главное, чтобы война закончилась. Главное, чтобы были все живы и здоровы. Леся Копелюк, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Ігор Мартиненко. Харківські «Известия».